нашому щоденному вжитку стільки іншомовних слів, що навіть вживаючи їх, ми часто не розуміємо їхнього значення. Однак слово «хоспіс» не повинно стати одним із них, оскільки за ним приховано глибокий зміст і пов'язаний він з останніми миттєвостями людського життя. Наші кореспонденти побували у новоствореному хоспісі, що знаходиться у селищі Ланчин, і побачили тих людей, яким у прямому сенсі смерть дихає у потилицю. В той час, коли в Європі вже роками функціонують заклади такого типу і призначення, в Україні діє трохи більше десятка хосписів та близько 20 паліативних відділень при лікарнях. Та навіть існуючі заклади в нашій державі потерпають від недостатнього фінансування. В Івано-Франківській області є тільки два хосписних відділення – в обласному центрі та в селищі Ланчин. Тут належним чином організовано за ним і догляд, і медична допомога. 10 ліжок для району – це, можливо, і мало, але одночасно це і багато, тому що це перше таке відділення в нас в районі. І воно буде обслуговувати хворих не тільки Ланчинського куща, але, напевно, зараз ми були, є люди із Пасічної, з інших сіл, які тут лежать. Є, що головне, умови проживання. Призначення хоспису полягає не просто в наданні прихистку знедоленим літнім людям, а основна мета його функціонування – це полегшення страждань безнадійно хворих. Саме тут пацієнти мають можливість регулярно бачитись із своїми рідними та близькими, отримати належний догляд та кваліфіковану медичну допомогу. Хосписне відділення у Ланчинському селі відкрито на 10 ліжок. 10 ліжок розраховано на 100 тисяч населення. Якщо взяти наш район, то у нас скільки є? 104 тисяч населення. Якраз на наш Надвірнянський район. В цьому відділенні лікуються хворі, яким потрібна паліативна хосписна допомога. Це в основному онкохворі, хворі після інсульту, важкої серцевої недостатності, такі хворі, які не можуть перебувати вдома. Там є родина, є кому опікуватися про них, але він потребує постійної там 2-3 годинної чи ін'єкції обезболюючої для контролю за больовим синдромом, зменшити страждання цих хворих. І цих хворих треба приблизити до нашого середовища, до людей, щоб вони не рахували себе, щоб рахували себе людьми і щоб з усмішкою проживали свої останні години життя. Більшість хворих у паліативному відділенні Ланчинської лікарні – люди похилого віку, і завдяки меценатській допомозі благодійного фонду Юрія Дерев'янка вони отримали вікно у світ, яким стали два плазмові телевізори та система супутникового телебачення. Ці люди, багато з них приковані до ліжка, вони не можуть рухатись, і ці телевізори, які сьогодні дають можливість їм бачити світ, бачити красоту, красу, природу, бачити, чути музику. Це ті речі, які люди зможуть отримати, проживаючи свої, можливо, останні місяці, чи роки, чи дні. І в будь-якому випадку це ті речі, які піднімають їхній дух, які підтримують їх. І, можливо, станеться чудо, і, можливо, хтось з них ще вилікується. Але чуйне, дбайливе ставлення до таких людей – це завдання громади, це завдання лікарів, це завдання нас всіх, якщо ми хочемо, щоб наше суспільство було здоровим і воно мало можливість виховувати добрих дітей, здорових дітей, дбати про старість і дбати про знедолених і важкохворих людей. Меценатська допомога значно прикрасила буденне життя пацієнтів та полегшила роботу персоналу. Уже вдруге допомогу лікарні надала і благодійна організація «Християнська місія». Оскільки матеріальна база закладу не оновлювалась уже понад 30 років, то надані благодійниками комплекти білизни, крісла, звичайні штативи для крапельниць та інший ремінент стали рятівними не тільки для пацієнтів, але й для персоналу. Однак у лікарні є ще цілий ряд проблем, які вимагають негайного вирішення. Проблем дуже багато є. Перша проблема – це поміняти покрівлю нашої лікарні, це дуже великі кошти, заміна вікон, дверей, мебель, тумбочки, все такого, все потрохи, тому що роки пройшли, багато часу пройшло і майже нічого не мінялося. У цей весняний час, коли ми зустрічаємо багато релігійних свят і акцентуємось на духовній частині нашого життя, слід пам'ятати ще одне духовне і моральне правило – любові до ближнього, одним із проявів якої є саме справа милосердя.